Так, певно, 4-метровий паркан. Один був зламаний, вони поставили ще крутіший. Отже, ще крутіший поставили паркан. Хлопці, захисники вітчизни, доброго вечора. Было поломано, уже восстановили. Сид ворона убит. Я уходил, гулялся я там по поселку. Я впевнений, що як цей злочин скоїли, хто його скоїв, і яка за це буде міра покарання, ми з'ясуємо в суді найближчим часом. І той, хто покриває цей злочин, так само буде притягнутий до відповідальності. Як адвоката, я вас розумію, що ви працюєте як адвокат, ви захищаєте ту сторону, яка вам платить гроші. Це зрозуміло. Але зрозуміло так само, що вже часи змінилися, як би ви їх не захищали, все одно, рано чи пізно, а я думаю, що рано. Ми цей результат отримаємо. Лучше, знаете, как говорят, роем муравьев лучше не ворошить. В данной ситуации тут много темных пятен. Если раскопать, то просто будут большие проблемы. Поэтому я предлагаю побыстрее, тихо, мирно решить этот вопрос. Первая задача, это само собой, но в данный момент надо, главное, первая причина, к которой мы пришли, мы хотим быстро увидеть, чтобы забора не было. Забор. Правильно? Да, мы скажем забору, да, что его здесь не стояло. И не стоять стояло, не будет. Все. И припад, это мнение и власти, и общественности. Носит обов'язковий характер виконання, а не рекомендаційний. Тому він називається приписом, а не рекомендацією. Обов'язок такий може встановити лише суд. В даному забор. Випадку... І охрану так, свою відсюди убирайте. В черной форме. Я тренер по самбо, мы бегали в прошлую субботу здесь с детьми, они все перепугались. Вон, посмотрите, дети маленькие, вот, посмотрите, дети. Вот, дети наши, это мы с села, мы здесь выросли, мы здесь живем. Мы в субботу даже пробежать не смогли. Да, мы спросили, они нам дали разрешение пройти здесь. Мы бегали. Вы пробежали мимо меня, земле. Я здесь стоял. И я подожди, вы не выглядели испуганными. Вы не выглядели испуганными. А вы здесь никто, мы здесь стоим за свое. А вы здесь стоите за деньги. Так же, как каждый ваш охранник в черной форме, один лучше, чем ребята в АТО сейчас. Понятно? Ребята, мы очень на вас надеемся. Пусть вы, хотя имеете грузинскую фамилию, но защитите Украину, так как Саакашвили защищает сегодня Одессу. Одессу. Почему? Слава, молодец. Я гражданин Украины, и я люблю Украину меньше, чем вы. Правильно. Я тоже русская. Это Валентина, работник Сильрана. Но я защищала, защищаю и буду защищать. Мы очень, очень вас просим. Вы понимаете, если вам будут какие-то там неприятности, я первая возьму вилы и пойду в вашу защиту. А причина пришел. Да. Не, может а быть, не может быть здесь черных пятен. Это Украина. И она должна Валентина, быть вольной и свободной. И все, за 25 Валентина, лет наконец-то находится право. Валентина, вы скажете, да, то, что вы вырубили уже там 10 гектаров. Это уже другой, там уже по-другому будет. Не по-другому будет. Рассказывайте, кто давал команду подписывать. Я не давала команду никому. А нужно будет и там найдут кого. Надо расследование вести с Сельрады. Правильно. Я никого не боюсь.
оформляет документы в Сенрату. Для этого реестр собственности. Требуйте реестра собственности. Розуміючи, попри всю повагу, що прийшли сьогодні дуже відповідальні люди, ми сподіваємося на те, що щось зрушиться з місця. Я би дуже попросила нас залишатися активними. Поки ми активні, от я йшла з дуже хорошою жінкою, яка сказала, ви, каже, знаєте наших людей, нас головне всіх скерувати, і ми покажемо свою енергію. Поки ми не затухаємо, ця справа буде рухатися. Насправді, тому що навіть в кулуарах, по розмовах тільки чути. От коли люди, тоді ще щось там рухається, хтось щось боїться. А так, то, що по совісті зрозуміло, що це неправильно зроблено, то їх совість не гризе. Розумієте? Їх совість – це от наша активність. От тоді в них прокидається совість. Так що совість наша – це наша конституція, пані Руслану. Будь ласка, давайте оформляти реєстри власності по селах, тоді у нас не буде таких проблем. І не будуть проблеми. Оце в першу чергу. Будь ласка, ви ж сказала, що я тільки можу говорити за свій досвід. Я говорю тільки те, що я знаю. Досвід щодо Конституції і виконання законів. В парламенті один читає, другий голосує. Ми про це говоримо, так. Один мобілку читає. І тому я хочу сказати, що я тут і буду тут доти, і от з моїм другом, з Поярковим, ми тут будемо доти, поки це буде потрібно, і затухати воно не буде. Ми будемо це разом однозначно ми зробимо так, що цей ліс залишиться в нас. І можна коротке оголошення до охорони. Наступного разу я... Слава Україні! Я вам гарантую, що наступного разу я буду тут з воєнкомом. У нас є проблематика по призову і з повістками. Ми поможемо вам зайнятися ділом. Наші, які не попали.